Привіт, YouTube! Друзі, хочемо вам подякувати за те, що на нашому каналі вже більше ніж 100 тисяч підписників, і ми маємо нагоду тримати ось цю круту срібну кнопку від YouTube. І взагалі ми горді за те, що народні інструменти «Бандура» та «Акордеон» змогли зібрати таку кількість підписників. Може здаватися, що лайк, коментар та підписка – це щось не обов'язкове, буденне, але насправді для нас багато означає. Завдяки вашим підпискам ми тримаємо зараз в руках цю кнопку. І це насправді мотивує рухатися далі, не зупинятися і знімати для вас все більше і більше відео. Тож залишайтеся з нами. До нових зустрічей! Дякуємо вам. Па-па!